Згадують праці Степана Бандери, співають патріотичні пісні та діляться спогадами. Через повітряну тривогу 115-ту річницю від дня народження Степана Бандери люди відзначають в укритті. Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Шанувати проповідника українських націоналістів прийшла тернополянка Марія Чупрова. Це дуже важливо, тому що хотілося, щоб наша молодь наслідувала його приклад, щоб захищали нашу країну. Про праці Степана Бандери розповів історик Сергій Волянюк. Ми тут збираємося для того, щоб дати шану тим ділам, які він робив для того, щоб наша держава була вільною і самостійною. Відповідно, для мене це такий сакральний захід, де можна зустрітися з побратимами, з друзями, з наставниками, з тими людьми, які творили українську державу на початку 90-х років. Кандидат історичних наук, головний сержант ЗСУ Володимир Ткач каже, вшанувати Степана Бандеру прийшло понад 100 людей. За його словами, такий захід у Тернополі з часу незалежності України організовують щороку. Степан Бандера народився на Івано-Франківщині 1 січня в селі Старий Угринів. Він народився в сім'ї священника, отця Андрія Бандери. З малих років був активним учасником різних українських організацій, саме найбільше то він працював в Пласті. Степан Бандера, знаємо, був ув'язнений в 41-му році після проголошення акту про відновлення української держави 30 червня 41-му році у Львові. Німці, фашисти його ув'язнили в концтабір Заксенгаузен. Він там майже 4 роки провів в таборі Заксенгаузен, потім він був звільнений, а відтак працював вже за межами України. І шкода, але ворожа зброя обірвала його життя, але його дух продовжує жити і сьогодні. До 115-ї річниці від дня народження Степана Бандера депутати Тернопільської обласної ради зареєстрували пропозицію оголосити 2024 рік роком родини Степана Бандери, розповів депутат обласної ради Олег Сиротюк. Воно зареєстровано як звернення, як проект рішення Тернопільської обласної ради, і на найближчій сесії обласної ради нам буде винесено на розгляд, на голосування. Кожного місяця, кожної важливої дати ми будемо розказувати про якусь з сторінок життя родини Бандер. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.